Стояти в черзі, аби оформити пенсію, більше не потрібно. Все можна зробити через інтернет. Про це нагадали у Міністерстві соцполітики. За наявності електронного цифрового підпису, вашу заяву розглянуть в онлайн-режимі. Пропозиція особливо актуальна через карантин, утім черг біля пенсійних фондів не поменшало. Чому? – питала Ірина Розова. Оформити пенсію, не виходячи з дому. Пропозиція від пенсійного фонду здебільшого лунає як щось фантастичне. Призначення, наголошую, йде без відвідування пенсійного фонду. Тобто ми людину не бачимо. Покрокова інструкція така. Необхідно авторизуватися на сайті, заповнити анкету і прикріпити скан копій необхідних документів. Усе нібито просто, але... У мене немає інтернету, я так. Українці йдуть протарованим шляхом. Попри карантин, біля пенсійного фонду людно. У черзі про можливість віддалено отримати послуги, або не чули, або не змогли ними скористатися. Через інтернет я зрозуміла, що треба зробити електронний підпис. Це теж достатньо незручно, тому що треба теж стояти в черзі. На цьому користування пенсійним фондом в онлайн-режимі у пані Вікторії закінчилося. Через зміну паспорта на ID-картку жінка розшукувала власну пенсію. Тож довелося вирішувати своє питання на місці. Ми нічого не знаємо. Як? Мої оригінал документи взяли, вони нічого не знають. Бюрократичною тяганиною та ставленням працівників фонду жінка невдоволена. Це мій чоловік. Він каже, що мені спокійніше треба, але мені незручно за себе і за людей. Не можна ні зайти, ніяких пільг, ніяких тобі умов. Люди ж чекають, да? Це ж достатньо літні люди. Утім, черги, біганина за довідками та пошуки копірувальних машин для сотень українців іще деякий час будуть реальністю. Бо діджиталізація, як будь-який інший процес, потребує інтеграції в суспільство. Звичайно, буде довгий час паралельно існувати можливість звернення особистого людини до пенсійного фонду по класичній формулі особистого прийому, так і все більше і більше будуть розвиватися сервіси і поширюватися. У пенсійному ж фонді запевняють, людей, які сьогодні обирають онлайн-сервіси, вистачає. І якщо навіть виникають якісь питання, наприклад, у процесі призначення пенсії, вирішити їх також можна, не виходячи з дому. Є зауваження до трудової книжки, написали, от у вас є там проблема така, певний період не зарахований до страхового стажу, бо є виправлення, усуньте, будь ласка. Але якщо стажу достатньо, без цього запису, ми пенсію призначаємо. В установі також додають, окрім призначення пенсії, вирішити за допомогою веб-порталу електронних послуг можна й інші питання. І перерахунок, і інші заяви, скажімо, працевлаштування, звільнення, перерахунок по 42 статті, надбавки, підвищення. Тобто це є можливість подати сьогодні через веб-портал пенсійного фонду. Я хочу сказати, що людям в цьому випадку не потрібно відвідувати пенсійний фонд. Хоча більшість із 11 мільйонів пенсіонерів, які сьогодні проживають в Україні, не адаптувалися в інтернет-просторі або просто не мають гаджетів, діджиталізації держсервісів не уникнути, кажуть експерти. Але на запровадження технологій піде не один рік. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».